Хмельницький базар та синці під очима. Про таке жартували на першому чвертьфіналі студентської ліги КВН. Учора свято гумору відбулося у Хмельницькому міському будинку культури. Мені дуже приємно, що географія росте нереально. У нас в минулому сезоні було 5 областей, в цьому сезоні заявлено 8 областей. І ще й не по одному представнику, по 2-3 представника до нас приїде. Я думаю, що хмельницькому глядачам буде приємно подивитися на той КВН інший, не тільки в Хмельницькому. З 10 команд до півфіналу пройшли тільки 5. Однією з таких є Дрогобицька ЗТД. Дійсно був теплий зал, дійсно було гарно, дійсно і журі хороше, всі професіонали, і підтримка, звичайно. Враховуючи те, що ми з іншої області, з іншого міста, підтримка була не гірша, ніж в команд з Хмельницького. Перший конкурс, візитівку хлопці жартували на відмінно. А ось з музичним, кажуть, щось не задалося. Втім, не розчаровуються. Обіцяють, на півфінал підготуються ще краще. Нам розповідають про свою маленьку мрію. У нас є також така маленька мрія з нашою командою створити свою таку маленьку лігу сміху, в якій могли би проявити себе також такі молоді команди. Які будуть приїжджати і почувати себе, перш за все, як вдома, так як в нас тут прийняли в Хмельницькому. Так що дякуємо Хмельницьку за таку теплу підтримку. Також з Дрогобича команда «Екстра Girls». На жаль, до півфіналу не потрапила. Суперники, кажуть майбутні педагоги, досить сильні, тому пройти далі не так просто. Суперники сильні, є набагато рівнем на голову вище від нас, але все передіємо. Нас тільки попереду, ми почали тільки цей шлях. Молода команда. Отож, до півфіналу пройшли Дрогобицьке ЗТД та ФІФА. Тернопільське Галя Балована та «Давай, поки нікого нема». Хмельничани – кримінальний круг. Ще стільки ж півфіналістів визначить 11 травня. Тоді відбудеться другий чвертьфінал студліги. Запрошуємо 11 травня, обов'язково звітайте до нас. Як мінімум хороших, гарних вражень ви наберетеся на все літо. Тому що це буде 11 травня буде ще одна четверта. І вже ігри будуть проходити аж у вересні. Другу п'ятірку півфіналістів визначать у травні, а ось сам півфінал відбудеться у вересні. Втім, каже Сергій, влітку також буде позитивно. Продовж цього літа команди відпочивають, хто хоче тим займається, хто допомагає бабусі в селі, хто їде на море, хто приймає участь в літніх кубках. Від нашої ліги також буде літній кубок, він буде проходити десь на відкритій площадці, можливо десь чи біля кінотеатру Шевченка, чи в парку імені Чекмана, або там, або там. Всіх запрошуємо, приходьте, поржем. Тетяна Кукуріка, Ігор Павлюк, новини телеканал «Ті8+».